Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді 11-й ексклюзивний абонемент Укрпошти. Тема цього випуску – податки, армія, перемога. Моє улюблене пакування – не те, що посилки НБУ кожен раз по-новому, то в пакеті, то в коробці, то з пупиркою, то без. Знову пес-патрон. Цікаво, коли вже почнуть якісь інші конверти класти. Дістаємо все. Так, тут у нас конверт першого дня. Папір конверта темний, наче зістарений. Внизу ліворуч стилізована композиція з зображенням фабрики, вантажівок, офісного робітника, як символ платників податків, та військових, які стоять на захисті мирного життя. І всі вони залежать один від одного і разом наближають перемогу. Вгорі праворуч – марки з зображенням гривні, яка перетікає в кулю, як податки, які йдуть на потреби армії. Зображення кулі і гривні глянцеве. Штамп має таке саме зображення – гривні і кулі. Київ 01001. Вартість такого конверту – 110 гривень. Далі у нас марковий аркуш – податки, армія, перемога. Зображення монети і кулі глянцеве і блищить на світлі. Вартість такого аркуша – 45 гривень плюс 3 долари, тобто приблизно 166 гривень. Далі у нас листівка. Зображення таке саме, як і на конверті. Праворуч вгорі марки і штамп. Київ 01001. Вартість такої листівки – 110 гривень. Зображення марки ідентичне з дизайном гривні зразка 95-го року. Ось такий цікавий комплект – податки, армія, перемога. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.